хмарокам, що пахнуть хлібом. Знаходимося ми на полі, де ми зараз сіємо льон. Сіємо його за технологією стрибтів. Попередник у нас озима пшениця. В минулому році ми тут отримали доволі непоганий урожай по зимі пшениці. І бачимо, що у нас сформувалась велика вегетативна маса рослини і є велика пожнивна маса. Зараз ми сіємо сівалкою «Нормада» з рідкими добрами та сухими добрами в комплексі. Сухі добрива ми сіємо сульфат амонію, сіємо його по 50 кг на гектар, а рідкі у нас ЖКУ, тіосульфат, КАС, Яра, МКП, це все у нас змішане в одному розчині, і ми даємо цього розчина 50 літрів на гектар. По густоту посіву у нас сорт лірина, льна. І сіємо ми його з густотою 6 мільйонів на гектар при нормі 40 кілограмів. Тобто отако. Зараз ми вам покажемо, як виглядає сама лінія посіву, трохи покажемо, як виглядає сівалка і за допомогою чого ми по такій стерні, по такій масі зараз можемо сіяти. Зараз трошки ближче вам покажемо, як виглядає сама лінія посіву. І ви бачите, що, як я говорив, велика вегетативна маса. І тут велику роль дуже зіграє і штригельна борона, щоб розподілити правильно рештки по полю. І також немаловажливо є ваш комбайн, наскільки він гарно розподіляє всю полову і солому по всій периметрі жатки. Бачимо, що сіємо ми тут на глибину 4-5 см оптимально. Глибина посіву для льнона, в принципі, нормальна. По температурі ґрунту зараз середньодобова температура 13-14 градусів. Тобто ґрунт ще доволі не сильно прогрівся. Але, в принципі, вже можна сіяти, просто дуже сильні перепади температур. Зараз у нас протягом дня там 22-23 градуса, а на ніч падає там до 2-4 градусів. Тобто за рахунок цього ґрунт ще дуже сильно не прогрівся. Але ми сіємо, льон не боїться таких, і, в принципі, не заморозків, не похолодань, тому є сроки, в які ми повинні його посіяти, і ми в ці сроки його сіємо. Так що ще декілька зараз сівалка повернеться, і ми біля сівалки трошки поговоримо про конструкцію і за рахунок чого ми можемо сіяти по такій великій вегетативній масі. За допомогою отакої конструкції, в принципі, зараз на цій частині сівалки тут нічого нового немає, але все одно хочеться декілька слів за це сказати. У нас іде попереду розрізаючий диск, який ми можемо регулювати оцим винтом дуже швидко. Все відбувається, відразу три диска регулюються. Після цього у нас іде анкер, який за допомогою своєї конструкції після розрізання рослинних решток вносить добрива на ту глибину, яку ми задали. Гранульоване добриво ми вносимо на 10 см, це у нас сульфат амонію. І рідке, це у нас ЖКУ, ми вносимо на глибину посіва 4-5 см. Після того, як у нас ми внесли добрива, відкрили рядочок, потім у нас іде тандем, за допомогою якого ми частково уплотняємо землю для того, щоб точніше була глибина, кращий висів, за допомогою тандемів цих. Після того, як у нас проходять тандеми, уплотнили ґрунт, у нас
що ми додали в цьому році, це отака опорні колеса, які дозволяють доволі серйозна вага тут і були проблеми. Ми додали оці колеса, які розвантажують нам нагрузку, яка знаходиться на кріпленні самої конструкції приставочки. Після цього у нас вже йде потім анкер, який висіває саме насіння. І після анкера йде прикочуюче колесо. І тут у нас знаходиться мірна шкала, за допомогою якої ми відкориговуємо прижим і відкориговуємо глибину, фініш. Також ми можемо трошки відкоригувати глибину і прижим задніх колесами прикочуючих за допомогою винта. Тобто трошки підняти, трошки опустити, але не багато, тому що тут можливі будуть забивання. Тобто, ну так, в принципі, посівалки все. Ми зараз вам покажемо ще структуру почви, яка у нас зберігається на цьому полі. І, в принципі, не будемо відволікати механізатора, пускай працює. Яка у нас тут була сівозміна? В принципі, класична ця не Федорівська, а Кіровоградська, да, і багато частин України. У нас тут спочатку була кукурудза, перед кукурудзою також була кукурудза, після кукурудзи був соняшник, після соняшника озимої пшениця, і після озимої пшениці у нас був вибір. Або знову сіяти якусь соняшник, або кукурудзу, але ми вирішили, що нам потрібно упорядовувати сівозміну, через це ми сіємо льон. Льон у нас як попередник для озимої пшениці дуже гарний, і в наступний рік ми плануємо тут знову озиму пшеницю, за счет чого ми збільшуємо, покращуємо родючість нашого ґрунту, тому що що пшениця, що кукурудза залишають після себе велику кількість вегетативної маси. Через це у нас краще розвиваються бактерії, біота в ґрунті, через те, що ми оці рослинні рештки не заорюємо нічого, ми їх залишаємо на поверхні ґрунту, частково проходимо там, може, штригельною бороною, частково можемо ще застосовувати штригельну борону і зберігати цю родючість нашого ґрунту, тобто мінімально його переміщу. У нас тут така ґрунт, ми завжди тут найраніше сіємо, тому що тут така почва схожа чуть-чуть з примісю пісочка, піщана. Ми тут біля русла Інгула, тому з кожним роком ця структура, чим менше ми сюди втручаємось, тим краще вона стає. Тобто не ораємо нічого. Ну, так виглядає зараз ґрунт. Ми тут дуже багато як черв'яків, так і бачимо сама структура ґрунту, як виглядає. Дрібно комкувата, як книжка пише. Бачимо, наскільки мокра ще земля. Ну, все, я її там розбив. В принципі, для посіву доволі підходяща. Зараз я вам отак ось візьму. Викопаю пласт такий. Ну і так виглядає наш ґрунт на сьогоднішній момент. Видно, що тут багато всяких жучків-павучків, тому що ґрунт переритий ними. Ну, така доволі приємна на дотик структура почви у нас. Бачимо рослинні рештки зимої пшениці, які зараз ще будуть нам служити як акумулятор, як будуть зберігати вологу, але вони самі по собі ось вже дуже перетрухші. Хоча ми тут нічого не давали, і вона вже все перегнило тут всередині. І копається дуже легко ґрунт. Червачки, понятно, що вони тут є. Тільки колесівалка, то дуже багато червачків знаходяться на поверхні і стають здобичу пташок. Дякую, що ви дивитесь наше відео. Будь ласка, тримаємося всі. Все буде Україна. До нових зустрічей на нашому каналі.